таку фірму, як Самобранка, ми почули перший раз, коли нам пред'явили це. В суді оцей бокс. І зараз хочуть стягнути з вас ті кошти. Законного рішення. Сьогодні ми хочемо правомірне законне рішення по поводу державного підприємства. Попередній директор заключив незаконний договір з тою фірмою. Передали їм ще в позаминулому році на зберігання 5 тисяч тонн зерна. Ні грошей немає, ні зерна немає. Миші з'їли. 5 тисяч тонн зерна. От. Потім бачать, що нічого не можуть з цими підприємством діяти. Землю закупити не можуть, бо це державна земля. Значить, наклали арешт на врожай і приїхали влітку збирати замість власників, почали збирати, хотіли збирати врожай. Люди піднялися, стали просто стіною, лягли на землю, поклали трактори, поперек дороги не пустили їх, визвали поліцію, відстояли. Але після цього Самобранка подає їх на суд про накладення арешту. Зі сторони позивача постійно подаються нові клопотання, з'ясовуються нові обставини справи. Нами буде готуватися також додатково матеріали до суду, оскільки були подані додаткові клопотання. І будемо дивитися далі по розвитку справи, як буде відбуватися в подальшому судове засідання.